Доброго ранку, малята! Доброго ранку, розумничка! Доброго ранку, пані Ліля! Малята, доброго ранку! Ой, як ти гарно сьогодні вдягнена. Так. Я бачу в тебе обновки. Це мені пані Ліля матуся купила, бо взимку буде дуже холодно і морозно. Ось, це ми так готуємося. Ви вже готуєтесь до Так, зими? так. А ще знаєте, пані Ліля, що ми сьогодні з матусею робили? Не знаю, скажи. Я вам зараз розкажу. Ми робили консервації овочів та фруктів. А ще ми варення варили. Ось. Це ми готували запаси до зими, щоб було що їсти. Ось так. Будете взимку пити чай з варенням. Так. А ще ми з матусею вікна заклеїли. Нам буде теплесенько. Треба берегти тепло. Так, Молодці, пані ви Ліля, дуже так. гарну справу робили. А ти знаєш, розумничка, що звірі також готуються до зими? Так. Да, вони не роблять консервацію, але вони роблять запаси на зиму. Ой, як А цікаво. як ще вони готуються? Давайте зараз ми з вами, малята, побачимо. Ой, давайте, мені теж дуже хочеться подивитися. Давайте, пані Ліля. З наближенням холодів мешканці лісу готуються до зими. Скоро настануть морози, менше буде сонячного світла і тепла, дедалі важче буде роздобути у лісі поживу. Пізньої осені, коли промерзає ґрунт і зменшується кількість корму, їжаки зариваються в опале листя і згортаються у клубок, впадають в глибоку сплячку аж до самої весни. А що ж наші білки? Вони дуже старанно запасаються на зиму. Збирають горіхи, жолуді, гриби, які ховають під опалим листям або в дуплі дерева. У зимову сплячку білки не залягають, хоч у люті морози і в хуртовини кілька днів сплять. Міняє білка хутро, руде на сіре, тепліше, пухнастіше. А як же готується до зими ведмідь? Він за кілька тижнів до холодів намагається якомога більше наїстися. Їсть усе, що трапляється – горіхи, рибу. Потім вибирає у тихому густому лісі закуток під великим деревом і готує там барліг. Викине зайву землю, нанесе туди сухого листя й гілочок і вкладається спати. Лисичка і вовк взимку не сплять, не впадають в сплячку, а їх хутро, хоч і зберігає свій колір, але стає більш густішим і пухнастим, щоб взимку їм було тепліше. А як готується до зими наш сірий зайчик? Постійного житла у зайців немає, запасів на зиму вони також не роблять. Свою сіру шубку він міняє на білу. Харчується заєць дрібними корінцями та корою дерев. Ось так, малята, тварини готуються до зими. Ой, було дуже цікаво дізнатися про це. І я тепер знаю, що не тільки люди готуються до зими, але й тварини. Так, малята, приходь, розумничка, до нас ще, і ти дізнаєшся багато цікавого. Добре, прийду обов'язково. Ми тебе будемо чекати. А на сьогодні я з тобою прощаюся. Прощайся з малятами. До побачення, малята! До побачення, малята. До наступної зустрічі.